Добрий вечір. Я Наталя Поляниця, запрошую вас під абажур. З нами телеглядачі, з нами радіослухачі, і ми починаємо. Я би сьогодні хотіла поговорити на тему шестдесятників. Взагалі, що це за покоління? Ну, можна сказати, що це, власне, інтелігенція. Це митці, це політики, це 1960 рік 20-го століття. Це те покоління, яке проявило національну свідомість і війшло в таку моральну опозицію до тоталітарного державного режиму Радянського Союзу. Ми будемо сьогодні говорити про українських літераторів. Сьогодні до студії я запросила лауреата Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, поета Павла Гірника. І сподіваюся дуже на те, що він допоможе нам зорієнтуватися і розказати про ті імена, які є на сьогодні і які вже втрачені, але які є в пам'яті нашої. Павло Гірник – добрий вечір. Добрий вечір. Павле, власне, ініціатором цієї розмови виступив ти. У день смерті Івана Драча ти мені зателефонував і сказав: Наталка, я хочу говорити, я хочу поговорити про шестдесятників. І я сказала тобі: добре, давай приходь, і ми будемо говорити про цих людей. І, зокрема, про Івана Драча і про інших. Що це за покоління? Далка, може я трошки здалеку почну? Будь ласка. Справа в тому, що батько мій письменник і теж не таке відоме ім'я, як шестдесятник. Микола Гірник. Микола Гірник. Це було покоління, там не тільки четверо імен. Він Грановський, Костенко, там Олійник, Симоненко, Драч. Драч. Їх було багато, просто всі оці чотири імена були як зірки, розумієш? Ну, як означення покоління, але це було покоління, це не були окремішні люди. І я малий, оскільки батько мій був письменник, я спілкувався. Мав до того дотичність. Да, коли вони ще були молоді, ну, приходили до батька, вони всі були друзями. Ну, і я там десь це в Києві, коли ви жили, так? Да, да, угу. Київ, так. Але ж дивись, там не тільки батько, там і мати твоя, яка етнограф, ну, так? Ну, мати етнограф, ну, але по-іншому. Батько член спілки, і до нього приходили. Угу. А до мами приходили, співали. Ну, якщо ти вже говорив за власну родину, та, і за тих письменників, які, поетів, які приходили до вас у гості, та, це також були ті самі вільнодумці. У вас так само читали і самі здат? Їм було по 20, а мені було 6. Ну, я хотіла тебе запитати, що ти з того періоду пам'ятаєш? І, певно, що запам'яталося. Ну і що? Що саме? Перше, що запам'яталося, це відчуття їхньої свободи і небоязні. Вони знали, що був чорно-білий в нас в хаті. Ну, це взагалі покоління. Вони знали, а хто ще? Іван Зюба? Да, був. Чорновіл? Чорновіл. Я, ну, то що, мені 6 років, там були всі в нашій хаті. Вони не тільки до батька приходили, а й до мами, ну, в родину. Але вони були свідомі того, я був не свідомий, мені 6 років, я там знав, тут Києва Христос. Ти їв цукерки-білочки, я пам'ятаю. Я їв цукерки-білочки. Але... А Стус теж ходив, був у вас? Ну, не пам'ятаю, ну, 6 років, ну, але кого пам'ятаю, був світличний. Оце я пам'ятаю, бо він мені цукерки білочка подарив, то я його і пам'ятаю. Ну так, ну, цілий стіл гостей, вони собі чаркуються, читають вірші, а я от крумка, сію там і цукерки. Але дивись, добре, в той період ти був малий, ну, несвідомий, скажімо так, але згодом ти вже виріс, ну, скажімо, там вже пройшли роки, десятиліття, ти вже виріс такого поета, про якого також… Не про мене мова. Ні, я хочу саме знати, як ти вже в свідомому такому своєму творчому віці от саме ставився і спілкувався з тими, яких зараз називають шестдесятниками. Ту саме Ліна Костенко, я не знаю. Іван Драч. Давай про Івана Драча тоді. Ти дуже важке питання задала. Тому що коли я підріс, кращих з них вже посадили, а інших заборонили друкувати. І вони боялися до нас ходити, бо вони могли скомпрометувати своєю появою і посадили б і нас. Uh-huh. Це був, от, був період якоїсь такої ніби свободи, а тоді пішов знову маразм.
коли почали, ну, 60-ті роки насадили, а 80-х знову почали садити. Ну, там же перші, в принципі, ці, як то кажуть, в 70-х почали. В 65-му навіть почали вже. Ну, в 66-му, а до 72-го вже садили всіх. Тільки не те слово сказав. Тоді дивись, в 65-му, от коли була презентація фільму «Параджанов», тоді ж якраз і виступив Чорновіл, Стус, та, і так Іван Дзюба. Ну і де вони опинилися? Ну от, про це будемо теж говорити. Ну, а перед тим можна було виступати. Розумієш, це покоління, яке після сталінського цього терору, воно десь після смерті Сталіна, якась була така перерва, як відлига. Що можна було... Це і було передумовами для появи, власне. Ну і батько в 56-му році, мій батько, писав такі вірші, за які пізніше його посадили, або раніше. Була якась така відлига просто. Далі когось медальками привозили, далі когось приручили, далі комусь премію дали, і вони вже зазнаковіли. Мій дід. Ти мені казав, я пішов в партію, щоб партія була краща. І пішов, а потім мене водив, там коло бувшого дитсаду, пропоказував, каже, які вони негодяї, от побудували собі там все. А сам в 18-й квартирі нічого не мав і сам остався. І йому було соромно, що він був комуністом, розумієш? А батько твій, він же ж теж був комуністом? Ну, його партію приймали на фронті. Угу. Ну, він був свідомим таким. Ну, тоді, такого... коли комуністи вперед, він хотів бути першим. Що не задні підуть молодші, а я перший. Тоді він не вступав в партію, щоб я перший йшов під вогонь. Це зовсім інакше. Ну, що партія – це окремо, а право бути собою… Людська гідність – це окремо. Да, це право своїми грудьми захистити молодших чи слабших. Це, ну, просто я в такій сім'ї виріс, я, мабуть, не такий, але це от відчуття того, що… Я пам'ятаю, 2 роки мені було, і ми з мамою їдемо в тролейбусі, і я вже 2 роки мамі руку подавав, щоб вона виходила з тролейбусу. І от до сьогодні от їду, там, чи в електричці, чи в автобусі, якщо жінка стоїть, я мушу піднятися, я не можу сидіти. Ну добре, давай ми все ж таки продовжимо ту тему, яку ми з тобою підняли. Таке ім'я, як Іван Дзюба, він також був вхожий до вашої родини. І, наскільки я знаю, ти мені колись розповідав про те, що мама дуже образилась на батька і пересварилися саме через Івана Дзюби. Що це була за ситуація, розкажи. Бачиш, коли їх всіх садили, багатьох, то дехто, хто написав покаяння, вроді, що визнав свої помилки, то його відпускали. Івана Дзюбу посадили. Ну, як і Чорновола, як Стуса, але ті не писали покаянних листів, не визнавали своїх помилок. Ну, інших було навіть засуджено до найвищої міри, тоді що найвища міра, як Левка Лук'яненко. Але вони не покаялися, а це було, що приїжджало телебачення і знімало, що «Да, простіть мені, я помилявся». І мама не могла простити, тому що він був одним з тих десятників, який підняв і мене, і багатьох інших. Оце є своєю вірою в те, що вмру, а не покаюся. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Це собчанківська традиція. А тут покаюся. І багатьох руки опустились. Це ж був прапор. І прапор впав. Ось мама не могла простити, а батько нічого не простила, тому що його прилюдно, ну, Дзюбу, і багатьох інших, Ліна Васильівна Костенко, і багатьох інших прилюдно виключали членів спілки. Спілки письменників. І батько проголосував за виключення. І оце... мати не могла йому цьому простити? Ні. Угу. Покоління шестидесятників, якщо ми беремо, так? Вони також вчилися на чиїхось віршах. І,
так само, як і наступне покоління вчилося на тих віршах, на тих творах шестидесятників. Оце від покоління до покоління передається. Як ти оцінюєш от сьогоднішнє покоління тих самих літераторів, письменників, поетів? Яке воно сьогодні? Я тобі вдячний за це запитання, бо я його чекав. Розумієш, слово «полку Ігоря» не могло виникнути ні на чому. Перед словом було ще щось. А перед всім була народна мова і народна пісня. Сьогодні, на жаль, народної пісні нема. Тому традиція переривається. Шевченко виріс на народній пісні, на народній думі, на кобзарях, на... Зараз, ну що, зараз телевізор, де губ-губ, тупу-туп. Сьогодні є магнітофон, на що знати ту пісню? Була усна традиція передачі, були кавки, ті передавалися усно. Сьогодні є телефон, смски, магнітофони, комп'ютери. На що знати пісню? На що? Тому оця перервана традиція, що усна традиція передачі, як і мовна, як і мовна, і що вона традиція і совісна. І через це ти не бачиш і не можеш назвати ну, тих сучасників, письменників, поетів, про які так само, от, як вважається, шестидесятники були. Ми зараз от майже 60 років минуло, ми про них говоримо. Я не відповів тобі на твоє попереднє питання. Там була традиція. Ще від, ну, якщо Шевченко в Булінах списував в Сковороду. Ми списували Василя Симоненка. Переписували, бо не було де його взяти. Це все було, був Шамбедав, ми там щось переписували. Далі прийшли вісімдесятники, до яких ніби я належу. Ну, ми ще переписували. Так. А сьогодні повно книжок ніхто нічого не читає. Ніхто нічого не читає. Нащо? Включив кнопку цей. Губ-губ для б'яв. Ну не всі ж такі. Я не кажу всі, я кажу про покоління. Сьогодні одиниці. Але от сьогодні я то й не можу назвати ну, майже жодного прізвища на рівні, скажімо, Віндрановського. Угу. На рівні. Ну, є от, у нас Хмельницького двір Молдаван, прекрасна поетеса, але де вона? Ти маєш на увазі, що їх не друкують чи що? Я маю на увазі, що їх не читають. Друкуватися можна, аби хтось читав. А для чого друкуватися, якщо ніхто нічого не читає? Зараз ніхто нічого не читає. А вихід який, як ти бачиш? Я знаю, там, де я можу змінити, я можу посапати чи підвернути, я цим займаюся. Де я не знаю виходу, там я покладаюся на Бога. Як буде, так і буде. Тут я нічим не керую. Тут виховати нічого не можу. Як воно вже йде, ну от, як ось цього літа спека, і місяць не було душу, і бараболя майже висохла. Що я можу зробити? Ти вже говориш, як справжній господар який. Ні, ну то я можу набрати відрами води і полити. Ну я ж душу не накличу. Все там, де не можеш змінити, то не лізь туди і не міняй. Де можеш змінити? Можеш комусь помогти? Поможи. А не кажи, що от я це покоління, я його не бачу. Це тим більше, що я ну, спостерігаю одраз. Є прекрасний хлопець Андрійко, ну, потрясаючий поет і потрясаюча людина. Він, розумієш, він і поет хороший, бо він людина хороша. Спочатку треба бути людиною, а потім... Але ти говориш от про ту передачу поколінь. Він сидить, читає. Якщо він не має, то він візьме збірник народних пісень. Не буде слухати бабцю, але передача по мові тільки йде. Зараз, сьогодні, мова типу есперанто. І українська мова до чого вертається, як державна. Не народна, а як саме державна. Ну, як російська. Знай чотири матюки в одне слово, і можна все висловити.
такі з інтонації. Знаєш, як у кожного покоління свій час, і як більше тобі скажу, ти знаєш, теж колись прочитав, не ті часи в усі часи. Тобто тобі є з чим порівнювати, тому ти бачиш саме оцю різницю. Я то не про те хотів сказати. Я не бачу покоління. Є одиниці, покоління не бачу. Наші 80-х років, ну і ти ж мов покоління, так само. Ну, ти ж 80-х, да, ну, яка різниця, чи ти писала вірші, чи знімала передачі. Але у нас був гурт, як Бджолиний рій. А зараз Тамоса, там Шершу. А знаєш, я ще хотіла тебе от про що запитати. Бо буквально сьогодні там я розмовляла з однією людиною, і так час від часу чую, що власне оце покоління, яке ніби підняло оту гідність людську, та, підняло жагу до незалежності України як такої. Бо ж так само ми можемо тут наводити багато прикладів, просто у нас часу на це не вистачить. І що саме воно в якийсь період, через те, що от йшло на якісь компроміси, на якісь домовленості, втратило оту незалежність України. Що ти скажеш на це? Нічого, я погоджуся, це буде мало. От послухай, чотири рядочки з тих 60-х. Борис Ілліч Олєв. Страшно зустріти смерть. Страшно. Не будьмо лукаві. Славі там чи не славі. Страшно зустріти смертю, страшно безсило малим чути себе перед смертю, але страшніше, коли ні за що вмерти. Дуже сильно. Він Грановський. Да. Прилетіли коні, ударили в скроні. Прилетіли в серпні, ударили в серце. Прилетіли в болю, насміялись в болю. Ось такі-то коні, сльози на дворі. Скільки образів? Ні, емоція. Ти розумієш, це емоція свободи. Держава не може бути незалежною. Україна, навіть якщо вона ще раз буде поганою, ми ж її не перестанемо любити. Чи вона буде під татаровами, чи під москалями, чи під нашими панами. Вона все одно рідна, а держава – це апарат примусу. Державу можна поважати, що вона чи лучше, чи якщо вона там дивиться за народом, чи за людьми. То можна її більше поважати, чи менше, але любити державу невозможно. От є твоя, от ти їдеш. Я на літаку летів з Москви, от пролітаю Московщину і вже не в Україну літак вертається. Такі самі латочки знизу, тих самих полів у мене скрозь течуть, що таке саме. А пам'ятаєш, бо йдуть одні старіки, а воздух не тот, а небо голубіше. Так і є, бо воно своє, воно рідне, воно наше. Ні, воно або є, або нема. Можна любити все. Там, де добре, там і краще. Ну, дивися, в принципі, ти поет, ти такий безшкірий, я би сказала, людина, яка відчуває багато чого. Я її рахувати не безшкірий. І от хочу тебе запитати, бо дійсно, ти тонкіше це все відчуваєш. Як ти гадаєш, чи є або яка доля України в майбутньому? Ти розумієш, почитай Еклезіаста, почитай. Україна не від'ємна частина нашої півкулі чи кулі нашої землі. Україна не може бути окремою. Да, ну, Японія – це ще острів, вони собі там хоч якось, і то вони не можуть бути без інших. Україна – це завжди був кордон. Туди-сюди. Ми посерединці, ми серце, у нас стовпчик, центр Європи. І Європа йде туди, на Сибір, а Сибір йде назад на Вали. Це
розумієте, якщо до цього ставитися як до трагедії, то це одне. А якщо поставити до цього, якщо це випробування, і ти з цього випробування вийдеш чи втішен, що витримати, не озлобитися, не піти війною, не відповісти на глум глумом, а простити і прихистити. Хай він тебе там іще раз зневажить. Але щоб перед собою бути по совісті. Не до нього, а перед собою, що я не збрехав, я не зневірив, я не вкрав. Я захищав свою землю. Ну це вже останнє. Тоді вже можна і кийком, і сокирою, а не таку гармату. Оце те, що ти говорив, що було за що вмерти, так? Якщо, ну, у нас є за що вмирати, а в них все їхнє. От вони своїх дітей посилають на Україну. За що? Хто ж на них нападає? Чого ви своїх дітей посилаєте? Чи в Персію, чи в Афганістан, чи куди? За що їм там вмирати? Я розумію, що напали б на вашу землю. Захищають. Чого ви йдете туди, в Сирію чи куди? Павло, я дуже тобі дякую за розмову. Я дякую тобі за участь по програмі «Під абажуром». Дякую тобі. Будемо спілкуватися і надалі. Тільки не «Під абажуром». Це також. Я дякую також нашим глядачам за те, що ви були разом з нами. Сьогодні у мене у студії був лауреат національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, поет Павло Єрник. А ми з вами ще побачимося «Під абажуром» і почуємося. До побачення.